Вітаю на каналі. Сьогодні відео про туман у парнику, але супер-мега бюджетний туман у парнику. Сьогодні я відео знімаю, тестую систему. Це так, ось просто зроблена система. Ну, з того, що було. Просто я хотів перевірити, чи вона працездатна, чи ні. Тобто ця система, це не кінцевий варіант, вона буде модернізуватися. Ну, наприклад, тут не так форсунки будуть стояти в магістралі, а буде стояти антикап. Така тут баклуша буде висіти, ну, щоб не було оцих крапель там і так далі. Але яка ціль зараз? Ціль зараз перевірити. Тобто от у мене є 1, 2, 3, 4, 5, 6 форсунок на 4 виходи. Ось такі. І я хотів перевірити, в мене є ось такий від оприскувача на 12 вольтів насос, помпа. Я хотів перевірити, чи потягне вона полив цей. Я вже вмикав, вона тягне. І, ну, якщо брати цю систему, ось просто, я ж кажу, це так, для тесту. Це не кінечний варіант, я буду зараз сюди ставити таймери там і так далі. Нормально це робити. Зараз просто перевірка. Ось вода, ось помпа. Це у нас блок живлення на 12 вольтів. І зараз ось просто так зроблено. Поки що ось ми вмикаємо. Почала помпа працювати, качати воду. Ось це по магістралі йде сюди. І зараз подивимося. Ось водичка, тиск набирається. Може, о, пішов процес. На відео, ну, краплю цю не видно, але туман, в принципі, нормальний. Він покриває десь 10 квадратів, він покриває 12 приблизно. Мені цього поки що досить, мені там треба вкорінити трішечки чубуків та можна розсаду робити з полуниці. Ось він покриває. Тобто я зараз докуплю недостаючі елементи мені, куплю таймер поливу, виставлю його там, наприклад, кожну годину, він там буде працювати, наприклад, там 5 хвилин. Поставлю бак, там бочку, наприклад. Ну, у мене є ось такі бочки, там 200 літрів, можна з цієї бочки бак зробити. І, в принципі, буде працювати система. Навіть якщо електроенергії не буде, то все одно можна від акумулятора. Ось така система. Недорога, дуже недорога, бюджетна, тут взагалі, тут 3 копійки, як би мовити. Але вона працює, ось, дуже добре. Ось полуниця змочує, лист мокрий стоїть. Тобто те, що треба. Взагалі, ідеально, ось. Мілка дисперсна крапля, це добре. Так що будемо продовжувати. Тоді, коли зберу повністю, зніму відео, покажу, як це вже стаціонарно працює.